ułożyć, żeby już nie. Треба, до речі, написати. Eviction. Nicky. Що ж ви зробите? Камера на Грушевській, я не знаю, чи висить, але я думаю, висить. Камеру мали переключити на все. Та, що на хокстопі робоча. Не йти на кивулин, але це. Ось подріг. То я приїхав, смотрите. Приїхав цим займатися. Не знаю, треба тільки подивитися, чи вийде, я одразу включитися. Окей, добре, десь за 5 хвилин зараз під'їв. А, блін, то я телефон не зможу поставити. Тоді я на стрімлю. Добре. Окей, по. Алло, а є зайвий комплект інтернету? Хто є?
Ні, банками не моя є, окей. Добре, якщо я матиму інтернет, то я зможу періодично стрімити, банками не є. Окей, добре, па. Разбила.